3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні Південно-Абузького напрямку складна, динамічна у розвитку, але контрольована. Тривають активні бойові дії вздовж усієї лінії фронту. Силами оборони продовжується здійснення вогневого ураження позицій, сил та засобів противника, запобігання введенню в бій його резервів. Зокрема, продовжується вогневий контроль мостів та переправ, ураження логістичних центрів та пунктів базування ворожих підрозділів. Ворог зосереджує основні зусилля на утриманні захоплених територій, завдані втрат силам оборони та стримання наших наступальних дій. Активно використовує дрони «Камікази» та безпілотні літальні апарати-розвідники з метою збору даних обстановки, завдання ураження і психологічного тиску. Реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією ворог усю ніч атакував Нікопольський район. У райцентрі пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди та лінії електропередач. У Червоно-Григорівській громаді масштаби пошкоджень уточнюються. Минулося без загиблих та поранених. Серед ночі ворожий дрон «Камікадзе» поцілив у будівлю місцевого ліцею в Кривому Розі. Зруйновано 2 поверхи. Пожежа оперативно ліквідована. Ніхто не постраждав. 7 дронами «Камікадзе» «Шахід-136» протягом ночі атаковано Миколаївщину. 5 знищено зенітно-ракетними підрозділами Сил оборони у Вознесенському та Миколаївському районах. 2 влучили в складські будівлі. Постраждалих нема. 8 зенітних керованих ракет системи С-300 ворог спрямував на Миколаїв. В житлових районах пошкоджено багатоквартирні будинки та господарчі споруди. За попередньою інформацією, поранення отримали 7 цивільних осіб. Із застосуванням авіації ворог наніс удар 2 ракетами повітряного базування Х-59 по Баштанському району Миколаївщини. Пошкоджено сільськогосподарські площі. Людських втрат нема. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони Півдня протягом ночі виконано понад 150 вогневих завдань по районах зосередження живої сили та озброєння ворога, по ворожих позиціях вздовж лінії зіткнення військ та по складах боєприпасів в Херсонському районі. За підтвердженими даними, ворожа армія скорочена на 38 рашистів. Втрати техніки дорозвідуються. Склад та положення корабельного угруповання ворога суттєвих змін не зазнали. 8 ворожих кораблів та катерів маневрують в Чорному морі вздовж південного узбережжя Криму. 3 надводні ракетоносії, споряджені калібрами, в готовності до застосування 24 ракет. Зважаючи на наявні загрози та ймовірну активізацію ворога з повітря, авіацією, ракетами і дронами, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації. Не приставайте на ейфорію, не поспішайте поширювати так звані добрі новини. Вони можуть наробити біди, поки не проголошені офіційно. Паніку, фейки та пропаганду залиште ворогу. Не інформуйте його про дії сил оборони. Саме так все буде Україна. І ми переможемо разом.